Лише 10 учасників з усього світу мали змогу навчатися безкоштовно, отримавши стипендію від уряду Латвії. І серед них наші студентки. Це Гриневич Марія та Дем'янюк Валерія. І сьогодні до нашої студії завітав викладач Марії та Валерії, доцент кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Житомирського державного технологічного університету Антон Коваль. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, що це за проект, завдяки якому наші дівчата потрапили до Латвії і звідки ви дізналися про цей проект? Ну, коротко починаючи, що зараз дуже багато існує взагалі різних міжнародних програм. Так, наш університет так тісно працює з міжнародним відділом університету. Так, і це дає змогу нам пропонувати, знаходити для студентів, підбирати цікаві пропозиції і можливості для вдосконалення. Це була цього разу провідний експерт міжнародного відділу, так, Анна Ставчук, повідомила мені, що є така програма уряду Латвії. І ми відібрали студентів, тобто коло студентів велике, але ми кажемо так, ви повинні спробувати. Яким критеріями ви керувались, коли був відбір конкурс, студентів? Критерії конкурс, як правило, це повинна бути висока успішність, в першу чергу, і друге, це повинно бути доповнено знанням іноземної мови, тому що інакше себе не проявити, якби би успішним ти не був. А скільки студентів от подавалося? Ми подавали на той момент, оскільки зараз це якби сесії, такі інші завдання студентів бувають, було троє студентів, які повністю подали пакет документів. З них двоє прийшло. І як вже ми знаємо, в школі всього 27 студентів зараз у Ризі, і з них троє з України. Наразі дівчата знаходяться в Латвії, так? Так. Чи підтримуєте ви з ними якийсь мобільний чи скайп-зв'язок? Так, ми підтримуємо зв'язок. Якими тому, враженнями що... вони діляться? О, вони дуже задоволені, їм цікаво, тому що там дуже багато людей. І що вони розповідають? Що там відбувається з ними? Вони відвідують заняття, так? Потім в них є практичні заняття, в яких вони збирають роботів. Тобто по завершенню школи кожен... Там як за мету, да, слоган, да? Угу. По завершенню школи кожен отримує свого робота. Тобто дівчата приїдуть сюди не з пустими руками, вони приїдуть з роботами так, своїми? Так, вони приїдуть, я не впевнений, чи вони приїдуть повністю своїми роботами, але вони однозначно будуть мати достатній якби, багаж знань, щоб зібрати тут подібну. Що вони цікаве, можливо, вам розповідають те, що от вам як викладачу особливо там сподобалось, і що ви принаймні будете своїм студентам точно про це розповідати і навчати? Що це варто того, що їхні зусилля були немарними, що їм дуже подобається. От по поверненню дівчат, так, планується відразу якийсь проект разом з ними? Зараз зробити? Вже куплено обладнання під один з проєктів. Під вже який? Закуплено. Під робота-павука. Що це буде? Це шестилаповий робот, який пересувається за рахунок гнучкості лап. Так? Він якби ну, для різних, скажімо так, завдань. Які, наприклад, яка користь цього павука? Користь, буде? Наприклад, там, де не може приїхати машинка, так, може пройти такий робот. Тобто, якщо якісь складні завали. Такий робот він має більшу стійкість, більшу прохідність, ніж машинка. Угу. Тобто, в залежності від завдань. Взагалі, от, сучасна робототехніка, та, от, над якою працюють студенти, от, вона в першу чергу це спершу що, просто створити щось цікаве, більш як іграшку, угу. Чи має більш от, відразу таке, знаєте, прикладне значення, створити робота-павука, щоб на нього, там, я так розумію, там, камеру можна було почепити, щоб він там, можливо, десь там під завалами щось шукав. Ну, оскільки ми все-таки університет, дослідницька організація, то в першу чергу нас цікавить наукова складова, так? Зробити, як це все можна описати, так, щоб зробити якісь ну, публікацію якусь зробити, так, або доповісти на якісь конференції, так? Це якби все. А по-друге, так, це справді спробувати зробити актуальне якесь конкурентоспроможне якесь рішення.
Такі сучасні тенденції в світовій, університетській, наприклад, та робототехніці. От якось змінюються тенденції. От раніше створювали, може, більше всі там дрони робили, зараз більше всі там павуки почали робити. Ні, як правило, зараз все, окей, це залежить вже від університету. Але дуже багато зараз все-таки спрямовано саме на роботизовані платформи, на вбудовані системи, тобто, або більш якби на англійській відомо embedded systems, так? Ці всі портативні платформи, так, вони дуже сильно розвиваються, тому що це перспективно. Чим робот дешевший, тим краще, тому що його менш шкода втратити. Тобто інтелект, який робиться до роботів, який окремо, да, який цим керує. Інтелект так? Це що? Це по суті штучний інтелект мається так, на увазі. Мається на увазі. Це керуючий комп'ютер, так? Це перспектива для всіх роботів, яка буде. Ілон Маск говорить, що буквально за якихось 10-15 років штучний інтелект стане таким самим розповсюдженим явищем, як інтернет і мобільний телефон. І хто його не будуть використовувати, ті будуть відставати в розвитку. Можливо, можливо. Час покаже. Чи буде ще такий проект, як зараз в Латвії на наступний рік, і чи ви будете туди претендувати, відправляти своїх студентів? Я сподіваюся, що ці літні школи вони проводяться постійно, регулярно. Тобто, вона називається літня школа, вона може проходити не обов'язково літом, може бути осінню. Тобто дати якби не фіксовані. І будемо чекати як продовження, якщо буде ще анонс конкурс, так, будемо обов'язково подаватись. Тому що це якби це не єдине те, над чим ми працюємо. Які ще цікаві проекти у вас? У нас це вже до відсилки, скажімо, більше до міжнародного відділу. Там у нас іде співпраця з багатьма університетами Європи. І ми співпрацюємо в рамках програми Erasmus, кредитна мобільність для студентів і викладачів, і аспірантів. Тому зараз саме якраз час, коли ми очікуємо на результати. Ось. Коли вже вони будуть? Коли дівчата повертаються? А дівчата повертаються в кінці липня, після 20. Ну що ж, ми будемо очікувати на дівчат з їхніми новими надбаннями і цікавими. Запросимо їх в студію. Так, обов'язково. Так, щоб вони розповіли, чим вони займалися там і що цікавого дізналися. Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Бажаємо вам гарного дня. Дякую вам також. А вам нагадуємо, що у нас в студії був доцент кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Житомирського державно-технологічного університету Антон Коваль.